Азар Федорович, добрый день, в Полтаве Инфо. Я знаю, что вы все-таки хозяйственник, а не политик. Да. Вопрос. Произошедшее 31 августа в Киеве. Как вы понимаете ситуацию, что там произошло? Ви знаєте, да, дійсно, я не політик, і, але ми всі прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день робити і гучні заяви, і такі дії, попри те, що ми сьогодні намагаємося жити в цивілізованій демократичній країні, це цинічно. Тому, якщо ви хочете моя особиста думка, я засуджую це все. Хто б це не був, я засуджую, тому що дійсно на сьогоднішній день молоді хлопці гинуть на сході країни, захищаючи нашу країну, а якщо ще й молоді хлопці гинуть всередині країни, то це кощунство. Понятно. Спасибо большое.